Ну, так, звісно, я тут переплутав. Звісно, що тут не парне, а тут парне. Дивіться попередній випадок. Так, вибачаюсь. Так і бува, коли думка прямує вперед, а руки щось там пишуть, пишуть, пишуть. Так. А що ми розглядаємо далі? Далі, власне, які інтеграли ми використовуємо для криптоаналізу. Їх в нас буде 4 типи, взагалі кажучи. Так, тобто, знов таки, в нас вже це А була по група. А це деякий інтеграл. І ми кажемо, що потужність H, у нас вже має потужність M, згідно тих визначень, які ми минулої частини лекції писали, так? А H буде кратно. Тобто H, всі інтеграли, які ми будемо розглядати, будуть мати потужність, от, як потужність G, ще на щось помножена. Можливо, ні на що, тобто співпадати з G. Ми будемо розглядати такі типи інтегралів. Перше це так звані константні або пасивні інтеграли. Вони виглядають ось так. Тобто це одне і те саме значення, повторене t m разів. Ну і зрозуміло, звідкиля назва, так? А, значить, такі інтеграли ми будемо позначати символом красиве c. Це красиве c. Нудні, так. Ну, що це цікаво? Нічого не відбувається. Так, так наступний тип це активні інтеграли. Які ми будемо позначати красивою літерою А. Значить, це інтеграли, в яких кожен елемент групи G повторюється однакова кількість разів. Тобто вона має вигляд G1 в степені t, G2 в степені t, Gm в степені t. Тобто взяли всі елементи групи G і повторили їх t разів. Ось. Ну, звідки власне назва активна, що вона пробігає всі значення, а потім ще раз всі значення, а потім ще раз всі значення. Але от всі значення однакова кількість разів. Так. Зафіксуємо, що якщо t равно 1, то h і g просто співпадають. Ось. Так, далі. Інтеграли з фіксованою сумою. Будемо це позначати як красиве S з індексом альфа. Тобто просто о. Це всі інтеграли, суми яких дорівнює альфа. Ось. Частковий випадок, коли альфа дорівнює нулю, відповідно, позначаємо як S0. Такі інтеграли ми будемо називати збалансованими. Використовуються різні позначення для інтегралів. Зокрема, ну,
константною, як С, а може бути пасивною, як П. Так? Активний, як А, але іноді такі інтеграли звуться перестановочними, тому що це просто перестановка елементів групи G, і позначає також П. Відповідно, коли читаєш дві статті, де в одній П це пасивне, в іншій П це активний, мозок взривається. Вибухає. Так. Збалансовані часто позначаються красивою літерою B, ну тому що balanced. Якості інтегралів з фіксованою сумою часто просто не розглядають фіксовану суму, а лише розглядають, коли сума дорівнює нулю, тобто тільки збалансовані. Ось. Ну і тоді їх позначають як S, так, що там сума збалансована. Я буду дотримуватись тих позначень, які я ввів. Так, є ще, давайте я сюди впишу. Четвертий тип, казна що. Який я буду позначати знаком питання. Тобто це інтеграл, у якого немає якихось специфічних властивостей, про які ми знаємо. Ось, тобто там може бути все, що завгодно. Ось. Значить, властивості наших інтегралів, вони пов'язані одне з одним. Так? Так, якщо у вас є константний інтеграл, оскільки ми розглядаємо лише такі інтеграли, яких потужність поділяється на потужність групи G, то звідси одразу випливає, що він є збалансованим. Тому що тут елемент C повторюється tm разів, порядок елементу C є дільником порядку групи, тобто n, відповідно, тут сума завжди буде дорівнювати нулю. Далі. Активний інтеграл. Має властивість S альфа. Та альфа, власне, якийсь елемент з групи G2. Тобто, ну, це, власне, є теорема А. Так? У вас є всі елементи групи G, які повторюються якусь кількість разів. Якщо їх просумувати, то одержати суму, що є елементом групи G2. Зокрема, якщо T є парним числом, то всі активні інтеграли є збалансованими. Ну, це, власне, другий наслідок з теореми А. Якщо розглянути два інтеграли, один має властивість с альфа, інший властивість с бета, і додати їх, тобто кожен елемент з кожним, так? Або, скажімо, синхронізувати і додати попарно. Насправді результат буде однаковий. Так? От я вам сказав, а тепер замислився. Ні, додавання буде синхронним. Тобто ви їх пронумеровуєте і додаєте по координатам. Ну, то по елементу. Ну, те, що одержите, ну, ви будете мати властивість С сумою альфа плюс бета. Зокрема, якщо додавати дві збалансовані множини, то одержите збалансовану множину. Так, додавання, мабуть, треба. Так, давайте. Щоб потім не було. Значить, якщо в нас є інтеграл h1 hn і інтеграл h3 це h1 h3 hn штрих, ось. Ми інтеграли насправді можемо розглядати як впорядковані структури і як невпорядковані структури. Ефективніше розглядати їх як невпорядковані структури. Ось. В якості оцього додавання ми можемо використовувати додавання мультимножин, тобто просто суму кратностей використовувати, так. Або ну, поелементне додавання, якщо їх впорядкувати якимось чином. Так. Для кожного з цих двох додавань буде виконуватися ці властивості. Так. А те, що я на початку сказав, що кожен з кожним, то тут треба ще помислити, чи буде воно працювати. Ось. Тобто це або попарне додавання, або об'єднання двох інтегралів. Ось.
Результати будуть видно. Да. Ну, дайте мені якусь реакцію. Там, ня, сенсей. Ми вас чуємо, сенсей. Так, що ще треба сказати? Оскільки ми працюємо зі словоорієнтованими шифрами, то часто ми будемо розглядати декартів добуток наших груп, ну, фактично, вектори з елементів, які належать, ну, які є окремими словами. Так. Значить, на цьому декартовому добутку ми стандартно індукуємо операцію додавання, просто по координатному додаванню. Так. Тобто, якщо у нас x і y належать цьому добутку, то x плюс y – це буде просто x1 плюс y1, x2 плюс y2, xd плюс yd. От. Відповідно, властивості, які ми ввели для інтегралів, ну, вже векторних інтегралів, так? Їх можна розглядати по координатно. Скажімо, я можу розглядати інтеграл там, а, це знак питання, так? І це означає, що в цій множині векторів, які я розглядаю, всі перші координати у сукупності утворюють активний інтеграл, всі другі і всі треті координати у сукупності два константних інтеграли, причому значення цих констант можуть бути різні, але головне, що воно у всіх векторах однакове. А що коїться у четвертій координаті, та хто його знає? Ми не знаємо. Тобто, коли я буду такі векторні речі писати, воно, от, власне, це означає, якщо обрати лише першу координату з усіх векторів, які належать інтегралу, то буде множина, що є активним інтегралом. От. І для векторів розглядається ще одна властивість. Це така векторна активність. Позначати А з якимось індексом L. Так, значить, це означає, що позначені таким чином L координат у сукупності пробігають всі значення L вимірних векторів на G. І такі властивості ми можемо використовувати декілька в одному векторі, тобто в одному інтегралі, і просто тоді індексами їх розмежовувати. Тобто, наприклад, я можу розглядати А1, 2, А1, 2, А2, 2, А2, 2. Це означає, що в мене ось ці дві координати пробігають все ж 2, якщо брати їх у сукупності, так? І оці дві координати пробігають все ж 2. Зачем знову-таки брати їх у сукупності? Ось. А між собою вони ніяк не пов'язані. Так? І, скажімо, ось це більш сувора вимога, аніж, скажімо, якщо розглядати от 4H-ки, так? Тому що, скажімо, інтеграл такого виду, це може бути інтеграл x, x, y, y, де x, y належить в групі g, так? Тобто усі ці координати, коли x пробігає g, ну, вони також будуть пробігати всі значення. Це буде активний інтеграл. Ця координата також буде активний інтеграл. Але у сукупності це будуть лише вектора виду x, x, і це будуть не всі вектори з g2, ну, g в квадраті. Ось. Тому ось така пара властивостей буде, а ось такої не буде. Ну, це для нас є іноді важливо. Ня? От тепер, власне, як ми ламаємо шифри.
Ми беремо якийсь інтеграл. І запихуємо його у шифр. І дивимося, у що він перетворюється під час шифрування. Якщо ми можемо відслідкувати якусь властивість з тих, які ми сформулювали, то це готова статистика для того, щоб аналізувати і ламати ключі. Відповідно, треба знати, що відбувається з інтегралами під час шифрування. І так, власне, і пишемо. Перша операція, яку ми розглядаємо, це додавання із ключа тієї ж операції, яка визначена в групі G. Напишу ще нот G, так? Тобто цей плюс, це такий самий плюс, як у групі G. І що відбувається? Константні інтеграли. У вас всі значення однакові, ви до них додали однаковий ключ, у вас всі значення залишились однаковими. Іншими, але однаковими між собою. Тому константні інтеграли перейдуть до константні інтеграли. Активні інтеграли. Якщо ви берете два різних значення, до них додаєте однаковий ключ, то одержуєте два різних значення. Оскільки тут усі значення попарно різні, то після додавання ключа вони також залишаться попарно різними. Тому активні інтеграли також перейдуть в активні інтеграли. Значить, сумами тут веселіше. Так, ну давайте зафіксуємо. Спочатку векторна. Якщо у вас є векторна властивість, так, а додавання із ключем відбувається послідно, ну, оскільки це операція на G, то десь неявно розуміється, що ну, ось таку форму буде мати над векторами, то відповідно тут все також буде, у вас вектор з фіксованою, ну, плюс фіксований вектор з ключів перейде у однакове, різного різне. Ось. Значить, сумами веселіше, суми зберігаються. Тобто, якщо S альфа, то воно також перейде в S альфа. Ну, це не зовсім очевидно. Але якщо у вас є якийсь інтеграл H, а потім ви до кожного елементу додали ключ, буде H1 плюс K, H1 плюс K, то у вас S від H3, це буде S від H, сума всіх H-ок, так? Плюс ну, кількість елементів, ось стільки разів ви додаєте ключ. Але ключ в нас елемент групи G, відповідно його порядок є дільником M, відповідно це все дорівнює 0. Ми маємо, що сума такого інтегралу збережеться просто в цьому випадку. Тобто додавання із ключа за тією ж операцією, яка в нас є, ну, нам життя не спотворює. Добре, розглянемо додавання із ключем за іншою операцією, але все над групою G. Тобто для векторів воно буде по координатам виконуватися. Що відбувається? Ну, знов таки, ми розглядаємо лише такі операції, які утворюють абеліві групи над нашими множинами. Ось. Тому знов таки, якщо взяти константний інтеграл, всі значення однакові, додається, але іншим чином, однакове значення, одержуєте однакові значення. А якщо у вас значення були різні, то одержуєте різні значення. Якщо вони були різні,
векторному сенсі, то все одно буде різні в векторному сенсі, тому що знов таки по координатна операція, так? А от значення сум, відповідно, зберігатись не будуть, тому що ну, це щось інше. Так. І навіть якщо тут буде виконуватись властивість дистрибутивності між цими двома операціями, там все одно, ну, то цей ключ він не зникає. І в що воно перетворюється, ми сказати не можемо. От. Тобто додавання із ключем за іншу операцію зберігає ось ці властивості, але не зберігає суму. Неприємно. Але ну, жити ще можна. Є ще третій випадок, коли ви додавання із ключем виконуєте операцію векторно. Не по координатно, а якоюсь мішаніною, ну, скажімо, модульне додавання в гості чи в кали. То там кали на 8 байтів, а додавання одразу на все. І ось там це позначимо. Ось. Значить, тут ми нічого не можемо сказати, тому що воно дуже залежить від того, як власне виглядає ця операція. Тобто, оскільки тут слова не розглядаються окремо, оскільки тут існує якийсь вплив горизонтальний між різними частинами вектора, кожну операцію треба досліджувати окремо. Тобто тут в загальному випадку не ясно. Але ну, це не означає, що всі властивості порушуються. Скажімо, для тієї шкалини, якщо ми розглядаємо модульне додавання, стан додавання за модулем 2.64, а ну, G це там 2.8, так, це група байтів. Ось. І там група знов-таки відносно ксоро, тобто там лінійний простір векторний, а додавання арифметичне. То там зберігаються інтеграли виду АЛ, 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 С, С, С. Тобто, якщо взяти старшу частину векторів, як окремий підвектор, і ці частини будуть пробігати всі можливі значення, то після такого додавання за модулем вони все одно будуть пробігати всі значення. Бо ось тут константна частина, що там не додавай, воно буде мати константне значення. Біт переносу сюди буде також мати константне значення в усіх векторах, і відповідно він не буде, ну це просто буде або плюс 0, або плюс 1 до усього вектору. Якщо всі ці вектори різні, то і після сумування воно також буде все різне. Ось. Ну і власне так ми будували інтегральні атаки на калину. Тобто там розглядались не довільні інтеграли на вході, а лише ті, в яких активні байти в старших частинах. Тоді воно проходить через перше додавання з ключем за модулом, а далі там додавання з ексором, там все добре. Ось. Ням. Якщо в нас є біективні зблоки, ну не біективні не розглядаємо, бо там взагалі нічого сказати не можна. З біективними простіше. Знов таки, однакове переходить в однакове, різне переходить у різне. Тому С перейде у С, А перейде у А, векторне перейде у векторне. Ну там сукупності треба розглядати, але батарея з блоків це також біективне перетворення. Тому ось. А жодна сума не зберігається, тому що хто там, ну, це зблоки, це не лінійні важкі перетворення. Якщо вони зберігають суми, то щось з цим зблоком явно не те. Треба його ну, викидати, взагалі кажучи. Ось. Ну, знову таки, збереження сум – це наявність лінійних структур всередині зблоку. А зблоки у нас не лінійні, тому
Навпаки, воно тут ніколи не повинно зберігатися. От. Ну і нарешті п'ята частина. Це лінійні перетворення. І ось тут починається треш. Тому що, якщо ми розглядаємо векторний інтеграл з якимись властивостями на координатах і застосовуємо лінійне перетворення, яке всі частини цих векторів змішує між собою, що там залишається на виході, в загальному випадку знов-таки не ясно. Але знов-таки, це не означає, що завжди не ясно. Існують такі часткові випадки, де ми чітко можемо сказати, що зберігається, що не зберігається, і як воно буде виглядати. І далі я покажу, як воно працює. Так. Але ось з цих п'яти штуковин, я ж знову нагадую, оці речі, друга і третя, це от для западної криптографії непритаманна річ. Там ключі зазвичай ксюриться, і все лінійно відносно ксору. Ось. І оцей аналіз, значить, знов таки, його запропонував, ну, мабуть таки, що знову Кнутсен. Я не буду казати, що він один, а насправді інтегральні атаки вигадували декілька разів під різними назвами. Тобто ми з вами інтегральний криптоаналіз, ну, за аналогією з диференціальним, також його називали атакою насичення, saturation attack, тому що, ну, тут, да, все. Ну, наші інтеграли, вони впитують, ну, смоктують в себе усю групу, так вони насичені. Ось. Є там ще якісь назви. Ну, бо ідея виникла, ну, одночасно там усюди, і її почали застосовувати під різними назвами. От. Потім виявилося, що це одна й та сама ідея, тільки по-різному подано. Так? Ось. І думку згубив. Да, все, так. Так от, виявляється, що для слова орієнтованих шифрів захист від інтегральних криптоатак залежить лише від лінійних перетворень. Він не залежить від S-блоків, тому що S-блоки зберігають ці наші властивості, які ми досліджуємо. Він не залежить від ключів, бо ключі зберігають ті властивості, які ми досліджуємо. І лише лінійні перетворення спотворюють структуру інтегралів і, відповідно, якось протидіють. Ось, і оце от середина 90-х років, це було дуже несподівано. Тому що до цього, от після ДЕСу 72-го року, всі вважали, що головна стійкість S-блоків, вона фокусується... Так, все, забуваю. Головна стійкість шифрів, вона фокусується у S-блоках. А потім от винайшли інтегральні криптоатаки, а потім, ну, власне, їх винайшли для шифру SQL, розробниками якого були Рюман, Демен і Кнутсен. Потім Рюман і Демен запропонували Ріандаль, який став АЕСом. Ну, це дороботаний шифр, доопрацьований шифр SQL. І там же, власне, Демен у своїй дисертації вивів стратегію широкого сліду, широкого шляху, так? Де, ну, запостулював, що лінійні перетворення так само важливі для процесу шифрування, як і нелінійні. Ось. І не тільки для захисту від диференціальних і лінійних криптоатак, але й для захисту від інтегральних. Тому що інтегральна лише ось цим захищається. Ось. Більш нічого. Ну і давайте наразі розглянемо певні... Так, ну так, так, зараз. Пишіть. Ну, мається на увазі саме векторне перетворення, яке спотворює частини векторів. Бо якщо у вас буде просто лінійне перетворення одного слова, ну, воно нічого не змінить, бо воно лінійне і об'єктивне, очевидно. Так. Так. Приклад. Давайте намалюємо приклад, покажемо, як воно працює. Розглянемо знов-таки схему фрейстеля. Так? Чому не схему фрейстеля?
схема Фестеля, ну так, інтуїтивно очевидно розглядати як слово-орієнтований шифр, де словом є половина блоку. Так? Чому би ні? От. А давайте подивимося, що буде відбуватися з різними інтегралами. То, скажімо, якщо взяти два константних інтеграли, що вони будуть переходити під час шифрування? Ну, ось це повністю без змін перейде сюди. А тут воно пройде через нелінійне перетворення. Ну, константи перейдуть в константи. Тут константи додаються з константами, що ви держите? Константи. І так буде після кожного раунду шифрування. Тобто це дуже тривіальний інтеграл. Він як тривіальний диференціал 0 в 0. Він завжди виконується і не несе жодної корисної інформації для криптоаналізу. Ось. Не використовуйте константні інтеграли. Так треба, щоб там було щось активне. Ну, давайте що активне. Наприклад, як веде себе отакий інтеграл? Ліва частина константна, права активна. Прибігає всі можливі значення. Ну дивіться, активна переходить на ліву частину без змін. Так? Що буде з правою частиною? Після проходження через нелінійне перетворення, ви розглядаєте його як величезний S-блок. Так? Активна перейде в активну. Бо ну, різне перейде в різне. Ось. Тому ось тут буде активно. Тепер тут як XOR. Так? Значить, оце той випадок другого додавання, яке не об'єднання мультимножин, а попарне додавання. Так? До кожного елементу А додається елемент звідси. Ну, який синхронно в цьому ж векторі знаходиться. Але тут константний вектор. Ну, константний інтеграл. Тому до кожного елементу А додається одне і те саме. Відповідно, знову-таки різне перейде у різне. Відповідно, ми знову держимо тут активний інтеграл. Але при цьому ці дві множини, вони будуть, ну, як множини різні, як впорядковані структури. Так, що я верзу? Як множини однакові, але як впорядковані структури різні. Бо ми ж насправді розглядаємо шифротексти, ну, в якоїсь послідовності, так? Ням? Добре. Після другого раунду шифрування, значить тут на вході АА, А перейшло сюди, без змін. Що відбувається ось тут? Знову таки, активний інтеграл через F проходить як активний, а тут сума двох активних. Знов таки, це координати, ну, дві сусідні координати вхідного вектора. Як вони між собою впорядковані, ми не знаємо. Ми знаємо лише, як вони ведуть себе в сукупності без порядку. Тому що там буде із сумою? Зберігається активний чи не зберігається, ми не знаємо. Але ми знаємо, що активний інтеграл завжди є збалансованим. Тому фактично тут буде збалансований інтеграл плюс збалансований інтеграл. А сума двох збалансованих – це збалансований інтеграл. Тому замість властивості А, яка тут невідомо зберігається чи ні, ми будемо використовувати більш слабку властивість збалансованості. Наступного раунду шифрування. Оце збалансована частина перейде без змін наліво. А тут збалансована, яке проходить через нелінійне перетворення. Що воно перетворюється, ми не знаємо. Тому тут буде невідомо, і коли ви його заксорите, ну, з чим ви там не заксорите, все одно буде невідомо. От. Ну і наступного раунду шифрування. Все. Що там відбувається далі, ви вже не знаєте. Бо ну, втратили уявлення про те, що там відбувається. Так. Але дивіться, в нас є раз, два, три, трираундовий інтеграл. Відповідно, можемо побудувати атаку на схему Фестеля з чотирма раундами. Так? Значить, перше. Зашифрувати інтеграл виду – це А.
Ну і розставимо зиму. Тобто ліва частина якась константа фіксована, довільна, неважливо яка. Права прибігає всі можливі значення. Так? Зашифрувало. Далі. Для кожного кандидата ключка 4. Розшифровуємо на один раунд назад. І перевіряємо, чи виконуються у лівій частині властивість снуру. Тобто беремо суму всіх лівих частин наших шифротекстів, чи дорівнює вона нулю. Якщо виконується, то це коректний ключ. Якщо не виконується, то не коректний. Ось. Ну, вся атака, власне, так? Яка складність цієї атаки? Ну, скільки нам потрібно відкритих текстів? Рівно стільки, яка в нас потужність інтеграла. Тобто ми повинні побудувати повний інтеграл, щоб ця атака спрацювала. Яка ймовірність успіху? Ну, для коректного ключа воно завжди тут буде існує, бо це коректний ключ. А для некоректного воно себе веде як випадкова перестановка. Яка ймовірність, що у випадкової перестановки сума елементів буде дорівнювати одному конкретному значенню? Ну, рівномірно з усіма іншими значеннями. Тобто, ймовірності помилок, які ми були, перший рік – нуль. Ми не можемо відкинути правильний ключ, бо для нього наша властивість з нуль завжди буде виконана. Фактично кажучи, в нас імовірність помилок другого роду настільки мала, що можна її знехтувати. Тобто, ну, може у вас ще один ключ пройде через вашу статистичну тестовану. Ну, зазвичай в інтегральному криптоаналізі просто кажуть, що тут настільки все мала, що ми не будемо його розслідувати. Тобто, будемо вважати, що воно завжди знаходить правильний ключ. Ну і головна складність насправді не в тому, щоб відрізнити правильний ключ від неправильного, а в тому, що ну, текстів треба багато. Так. От. Ну, але знову, це для схеми Фейстеля багато. Для ЕС, скажімо, там потрібні інтеграли потужності 256. Таке собі можна дозволити. Так, так ну і нарешті. Якщо розглянути ось такий інтеграл, що відбувається після першого раунду шифрування? Константа перейде в константу. Константа при проходженні через F перейде в константу. Константа додається з активною множиною. Одержуйте активну множину. Та-дам! І повертаємось на початок сюди. Якщо тут ми побудували триараундовий інтеграл, тут у нас чотирираундовий інтеграл. Можна ламати вже 5 раундів схеми Фейстеля. Ось. Якщо починати з АА, то буде всього лише двораундовий інтеграл, і ви там поганенько він буде вже ламатися. Ось. Ось. Ня? Я сподіваюся, що як сумувати інтеграли, це у вас не виникне якихось питань. Значить, знов таки, тут оце XOR, якщо у вас є вхідний вектор, то він просто додає елементи цього вектора, так? Тобто, коли ми розглядаємо вектор на інтеграл, ну, там всі тексти якось впорядковані, так? І всі перетворення, вони, відповідно, будуть попарно, згідно номерів
у цих книжок. А самі властивості, які ми розглядаємо, ми їх розглядаємо для невпорядкованих структур. Тобто ми обираємо всі координати в множини, і для цих множин ці властивості виконуються. Ось. Ну, це іноді призводить до якоїсь плутанини, але ну, просто треба чітко розрізняти, що відбувається. І тоді ніякої плутанини не буде. Ня? Точно ня? Ну, добре. Так, тоді наразі знову семантична пауза.